Тернополі на місцевому пляжі «Циганка» офіційно завершився купальний сезон, який розпочався у середині червня. Поки погода залишається доволі теплою, на пляжі ще можна побачити поодиноких відпочивальників. Проте, як зазначають у об'єднанні парків культури та відпочинку, тернополяни, які все ж продовжують купатись у водоймі, відповідальність за своє життя та здоров'я несуть самостійно. Прийнято рішення виконавчого комітету про припинення купального сезону. Ми його ініціюємо, як і попередні роки, в середині вересня. Зараз погода така досить тепла, але з наших спостережень вже не так багато людей купається, в основному люди загорають. То ми вирішили припинити купальний сезон, відповідно припинили функціонування рятувального поста, прибрали буйки, і забрали решту обладнання. Якщо ж підсумувати цьогорічний купальний сезон, то він був досить вдалим, резюмує Тарас Дячун. Команда рятувальників працювала відповідально, нещасних випадків не було. Цей сезон він проходив в умовах коронавірусу, то, можливо, трошки відвідувачів було більше, але поряд з тим, я вважаю, що купальний сезон прийшов успішно, не трапилося жодної надзвичайної події. Бували випадки, коли люди травмувалися, були порізи, то наші рятувальники, як правило, допомагали там домедичною допомогою. Нашим комунальним підприємством підтримувалася чистота на Циганці. Там ми вживали певних заходів за зверненнями громадян. Зокрема, було незручно сходити воду, то ми поставили дерев'яний трап. На відміну від пляжного, літній сезон у парках Тернополя триватиме ще до жовтня.